Ты прекрасно сегодня справилась с работой. Молодчинка. Так, давай теперь это соберем. Возьми, пожалуйста, выложим картинки. Выбирай, какую хочешь. Вот эту. Хорошо. Я пришла с дочкою. Ми приходимо до логопеда, до психолога, на масаж, на ЛФК, на кінезотерапію. Два тижні дитина може позайматися з різними спеціалістами, поправити своє здоров'я. У нас немножко задержка речового розвитку. Ми займаємося з психологом, з логопедом, з дефектологом. Нам роблять масаж, роблять електрофорез. Реабілітацію ми проходимо вже 3 роки у цьому відділенні. Піклуються про нас, підкармлюють, можна так сказати. ЛФК, масажі, парафін – гідрованне. Під час війни нам допомагають гуманітарку, тому що ми внутрішньопереміщені особи. 1, 2, 3, 4, 5. Хорошо. Центр предоставляет услуги как физическая реабилитация, психологическая реабилитация. Особенно сейчас очень актуально при нашем положении в нашей стране для детей-переселенцев. Да, и в принципе для детей, которые находятся в городе Запорожье. Реабилитация амбулаторная, то есть до обеда ребенок занят, а после обеда он свободен. Она длится в течение 2 недель. И проходят все процедуры. Также у нас в отделении есть буталинотерапия, то есть которую мы колем детям-инвалидам, снимая спастику. Это у нас совершенно процедура бесплатно по государственной программе. Олена Пода, Владислав Кещук, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.